Сумщина – не лише регіон, звідки починається безпека всієї України, а й територія можливостей для представників малого і середнього бізнесу. Перспективним вектором розвитку регіональної економіки є крафтове виробництво, яке активно набирає обертів. Для того, щоб підприємці змогли поспілкуватися з колегами, перейняти досвід та налагодити нові контакти, громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України» втілює в життя національний проєкт при підтримці Агентства США з міжнародного розвитку, мета якого – сприяти відновленню економіки країни у прифронтових регіонах. Проєкт охоплює 6 областей. 6 областей України – це є Донецька область, це є Чернігівська область, це є Сумська область, це є Дніпропетровська область, це є Запорізька область і це є Харківська область. Дотично ми долучаємо і представників бізнесу з інших областей, але сам фокус, який охоплює проєкт, це є саме ці області. В рамках проєкту ми ставилися собі за мету кооперація бізнесу, партнерство бізнесу, демонстрація нових можливостей бізнесу, ведення бізнесу, інструментів для ведення бізнесу, це є консультація та навчання для бізнесу, також менторська підтримка по написанні грантових заявок, також налагодження взаємозв'язку влада-бізнес, тому що для того, щоб вони одне одного чули і мали розуміння, які проблеми і які є можливості для того, щоб десь вирішити ці проблеми. Проєкт передбачає 3 галузевих стадії тури, на сьогоднішньому одному із них ви маєте можливість бути, і зараз я маю можливість вам його демонструвати. Галузеві тури будуть у Сумах, це крафтове виробництво, Чернігів – це деревообробка, і Дніпро – це сільське господарство і харчопереробка. З чого ми виходили, що саме крафт? Ми маємо добрі партнерства з обласними військовими адміністраціями, з регіонально-торговими промисловими палатами, і саме вони дали такий посил, такий аналіз, що саме крафтове середовище найбільш розвинене в сумському регіоні і найбільше дає економічний розвиток економічного потенціалу регіону. Спершу крафтовики з 6 регіонів України мали змогу побачити, як працюють колеги в прикордонній Сумщині, відвідавши кілька галузевих підприємств, щоб мати розуміння, з якими викликами стикнулися їх власники та як змогли втримати бізнес на плаву в умовах повномасштабного вторгнення. Сумська адміністрація і торгово-промислова палата була права щодо такого розвитку саме крафтового виробництва в вашому регіоні. Ваш бізнес відкритий, він щиро ділився досвідом, водили по виробництвах, показували обладнання, розказували про якісь можливості і тренди, а де саме вони збувають цю продукцію, а які потрібні, якісь додаткові можливості їм необхідні. Ми мали нагоду побувати на доброїжі батончики, на керамічний посуд, фарфоровий посуд пані Світлани. Досить цікава така робота. Усі учасники хотіли, звичайно, придбати собі. Це дуже така яскраві вироби. Сир Оберег, власник, такий харизматичний мужчина, який, окрім того, що ділився досвідом, та ще свої такі певні міркування, напрацювання, дозволив нам дегустувати сир. І ми були вражені, там сир, бандерівський сир, в принципі, ми такого не зустрічали. І це дуже така історія патріотично-національна. Були ми також на соках прямого віджиму, а також були на фабриці Юкон, це переробка коноплі, де мали можливість тактильно побачити вироби ковдри і різні там теж харчові вироби, батончики, олії, халва і так далі, мило і так далі. Згодом на конференції «Крафтове виробництво. Перспективний вектор розвитку регіональної економіки» підприємці, представники центральної і регіональної влади та профільні експерти з даної галузі обговорили нагальні проблеми бізнесу в умовах війни, шляхи їх вирішення, а також розповіли про державні і міжнародні грантові програми, які дають змогу залучити більше українців до лав крафтових виробників. Сам факт того, що в прикордонній Сумщині іде суспільне, економічне життя, відбуваються заходи, це вже потужний сигнал, як і всередині регіону, всім, що життя триває, потрібно зберігати стійкість, міцність і віру в майбутнє, так і сигнал нашим ворогам, що, незважаючи на їх щоденний терор, особливо прикордонні Сумщини через обстріли, тут триває життя, люди планують свою діяльність, люди реалізують свої ідеї, проекти, підтримують один одного, допомагають один одному. Ми згуртовані, нас підтримують
і міжнародні партнери, сьогоднішній захід підтримується USAID, нас підтримують центральні органи влади, я маю на увазі прикордонні регіони, в цілому не тільки Сумщина. За урядовою програмою «Є робота» – однією з багатьох державних проєктів, які передбачають надання українцям грантів на започаткування власного бізнесу, на Сумщині понад 400 громадян з початку року подали заявки на отримання такої допомоги. Є ряд програм, які направлені на підтримку мікромалого та середнього бізнесу. Перш за все, хочу зазначити про те, що банк почав фінансувати бізнес на Сумщині відразу після окупації. Перший кредит був виданий вже в квітні 22-го року фермерському господарству з Будринського району. І далі, фактично, до сьогоднішнього дня банком профінансовано майже 1,5 мільярда кредитних програм різноманітних в Сумській області, які дали змогу мікро, малому, середньому бізнесу відновитись, розвиватись. Підтримка це була така потужна з початку повномасштабного вторгнення. Також ми дуже активно працюємо по грантових програмах. Сьогодні ми дивились презентації про те, що ось остання програма грантова, яка реалізовувалась по всій Україні з фондом GIZ, фактично була на більш ніж 30% акцептована Сумською областю. Ми лідери, ми фактично за допомогою такої колаборації банку і всяких наших організацій, які підтримують також мікромалий середній бізнес. Завдяки цій колаборації, об'єднанню, ми змогли фактично залучити дуже серйозні кошти в область. Загалом профінансовано через програми грантування близько 120 мільйонів гривень. Обов'язковою умовою отримання фінансової підтримки від держави у вигляді гранту є створення підприємцям нових робочих місць, аби таким чином крок за кроком долати безробіття в країні. На сьогоднішній день в Сумській області видано мікрогрантів на понад 70 мільйонів гривень. Державна грантова програма урядова надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу є якісь мірі найбільш підходящі для крафтовиків, тому що крафтовий бізнес – це невеликий бізнес. Це бізнес мікро, малий бізнес, де там працюватиме кілька десятків людей, а можливо навіть менше. Ця програма дає можливість людині взяти участь у ній і, подавши заявку, ви можете претендувати на суму до 250 тисяч з обов'язковою умовою – це створення робочих місць. Якщо претендуєте на суму до 250 тисяч, ви маєте створити мінімум 2 робочих місця, може більше, але мінімум 2 робочих. Якщо ви претендуєте на суму 50-350 тисяч, то відповідно одне робоче місце має бути створене. Обов'язково ви маєте працювати з моменту отримання мікрогранту не менше 36 місяців. І обов'язково маєте тримати на роботі 24 місяці з 36 найманих працівників. Це обов'язкові вимоги цієї грантової допомоги. Будь-який громадянин України, який хоче отримати грантову допомогу, подається через портал «Дія», тільки виключно через портал «Дія». Там на цьому порталі є форма бізнес-плану, яку треба завантажити, і за цією формою потім разом із самою заявкою ви заповнюєте бізнес-план і подаєте. Потім відбувається процес розгляду вашої заявки, і на підставі цього проведення співбесіди із заявником людина рекомендують або не рекомендують до отримання мікрогранту. Голова Сумської торгово-промислової палати Костянтин Макаренко говорить, що підприємців у прифронтових регіонах, зокрема на Сумщині, хвилює багато питань, і тому проведення такого роду заходів, де надають реальні інструменти допомоги бізнесу, вкрай необхідно. Дуже дякую підтримки USAID, це фонд, і Лесі Круп'як, яка започаткувала цей захід, і це один із низки заходів, який буде продовжуватися у 2024 році. Це по-перше. По-друге, сьогодні ми об'єднали всіх крафтовиків, підприємців, які виробляють маленькими партіями свою продукцію. Це дуже важливо, щоб вони познайомилися між собою, щоб вони взяли контакти друг друга, і в них почалася кооперація, тому що це дуже важлива
дехто хоче розширити свій бізнес, дехто хоче його вийти на інші регіони. У деяких підприємців є однородна продукція, там сири, посуда, посуд і таке інше. Тому я думаю, що це дуже важливий захід, і він допоможе нашим підприємцям Сумщини, по-перше, і, по-друге, всім тим, хто приїхав сюди до нас. На виставці крафтової продукції підприємці з різних куточків України отримали змогу презентувати свої вироби, поспілкуватися та обговорити подальшу співпрацю із колегами по цеху. Пан Анатолій з Охтирки говорить, що бізнес сімейний, вся продукція виключно натуральна і зроблена з душею. Коли ми, ну, у нас своя пасіка є, коли відбувалося перевиробництво меду, ставало питання, де його подіти і що з ним робити. От і виникла у Віталія виникла ідея виготовлення медового напою. Ця ідея з'явилася понад 10 років назад, а з 2017 року ми маємо офіційну ліцензію на виробництво та оптову торгівлю та роздрібну торгівлю медовими напоями. Для відтінку кольору і смаку у напої додаються різні ягоди. У нас лінійка становить понад 20 видів різних. Тобто це і вишня, і слива, і калина, малина і так далі. Про витвори декоративно-ужиткового мистецтва від провідних майстрів України розповідає голова Чернігівського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва. Говорить, такі проекти дозволяють ділитися досвідом і популяризувати українське крафтове виробництво. На цих заходах ми представляємо класичну народну творчість нашого Поліського краю. Тут представлені, ну, маленька частина того, що в нас є. Тут розпис на дереві, от, це в основному речі на дереві. От, є намисто, але основний наш бренд – це різьбярство по дереву. Тут ми найкращі. Скажемо так, таких майстрів, от, як наші чернігівські, немає. От, зокрема, в Глухові там майстри, які в Новгород-Сіверському навчалися у нас, от, і вони продовжують ці традиції вже тут, в Сумській області. Ми єдині в Україні, хто взяли участь у всеукраїнському конкурсі 100 кращих товарів України в номінації «Народні художні промисли». От, і різьбярство по дереву. І ми виграли. Ми найкращі в цьому, бачите, переможці. От, після нас ніхто більше не наважився, скажімо, взяти так от участь. От, ну, я вважаю, що це показник. Життя триває, і незважаючи на щоденні обстріли та всі перепони, у прикордонній Сумщині є крафтові, унікальні виробництва, які забезпечують якісною продукцією українців. Готові ділитися досвідом і робити свій внесок у повоєнну відбудову української економіки, адже у кожного є невичерпна віра в нашу перемогу.